В сучасному світі давно немає обмежень у виборі свого дозвілля. Хтось надає перевагу більш спокійним заняттям, а молодь переважно обирає більш активний спосіб провести свій час, як, наприклад, вихованці танцювального тренера Владислава Штевка. Нещодавно ці молоді таланти взяли участь у конкурсі «Global Talent», який проходив у Львові, де один із вихованців, Каленюк Станіслав, здобув перемогу. Хлопчику всього 10 років, 5 з яких він займається танцями. Було дуже класно, мені сподобалось. Трохи боявся. Ходив на доповні заняття, учив танець, повторяв довго. Учити танець було досить важко, та я його вивчив. Хлопець драйвово виступив на сцені, показав свої навички, зізнається, і під час, і перед конкурсом отримував неабияку підтримку від батьків, друзів та тренерів. Впевнений, це й допомогло йому перемогти та зайняти перше місце. Я подивився, як танцюють інші люди, мені дуже сподобалось, трюки класні, батли всякі різні з інших країн, там люди танцювали різні дуже класні трюки, мені це сподобалось. Тренер дуже класний, підтримує, завжди допомагає, і ще друзі тут. Батько Станіслава каже, спочатку був проти, аби син займався танцями, проте зараз радіє його успіхам та перемогам. Дружина в театрі була на виставі Владислава, сподобалося, і заявила мені, що хоче, щоб Стас ходив на танці. Що які танці? Які танці? Стас буде ходити на карате. Походив Стас на карате, можливо, місяць, можливо, два. Треба дякувати Богу, що все-таки він в цей гурток потрапив. А дивлячись зі сторони, комусь може здатися, що це все легко і просто. Насправді це велика важка кропітка праця і для нього, і для батьків. За ці 5 років різне було, що хотіли ми залишити, тому що тренер Владислав, він є фанатом своєї справи. З фанатами важко, тому що треба ходити, не запізнюватися, не пропускати. Наразі тренування проводяться чи не щодня по кілька годин. На заняттях молодь активно віддається цій справі і отримує від цього неабияке задоволення. Тренер розповідає подробиці проведення змагань та як саме його вихованці до них готувалися. Також він зауважив, як він переживав перемогу свого підопічного. Взагалі це був конкурс «Global Talent». В ньому приймали участь зі всієї України, тобто воно розподілено по регіонах. І ще було декілька етапів, була якась перемога. Для мене важніше те, щоб зробити цікавий сюжет, гарний номер, і щоб донести до глядачів таку історію невеличку. Оце найголовніше. Принцип «головне не перемога, а участь» Владислав доносить і до своїх учнів. Юні танцівники кажуть, і в майбутньому будуть докладати чималих зусиль для того, аби пов'язати своє життя із драйвовими танцями.